Засоби гігієни, дитяче харчування та продукти. На Коломийщину прибула чергова вантажівка з гуманітарною допомогою для переселенців. Там побував і наш Андрій Попович. У перший місяць повномасштабної війни до Печеніжинської громади прибуло 2400 переселенців. Зараз людей поменшало, кажуть місцеві посадовці, адже вони почали повертатись у свої міста. На даний момент ми маємо 1400 переселенців. Зараз в основному люди прибувають з Миколаївської і Херсонської областей. Тому ми з перших днів дуже багато чого вчились і почали допомагати в різний спосіб. Пані Ніна разом з сім'єю приїхала з Миколаєва. Каже, на Прикарпатті їй сподобалось. Тут привітні люди, які завжди допомагають. Ми допомагали їм сипати картошку. Ну, це таке. Возле дома красиво, цвітуть піони, зацвітуть, тюльпани цвітають дуже гарно. Цвіточків дуже гарно, прямо там трава така зелена, тут дожді, тут у нас в Миколаєві немає такої трави, тут дуже подобається. Сусіди допомагають теж і тим, і тим, і тим, такі дуже добрі, ну, прямо одгукуються і допомагають всім, і молоком, і яйцями, і всім. Чотирьохтонна вантажівка з харчовими та гігієнічними наборами прибула до Печеніжинської громади. Кожного, хто втікав з-під обстрілів, забезпечують харчами майже на місяць, каже керівник фонду. Це на три людини. Ага. А це гігієна, це дитяче, це вода. Дякую. Консерви м'ясні, рибні, макарони, крупи, сіль, цукор, олія, гречка, ну і різне, шоколад, чай, кава і так далі. В гігієнічні набори ми чітко теж розділяємо для дітей, чоловічі та жіночі, бо розуміємо, є різні відповідні потреби. Також ми привезли памперси та іншу таку продукти харчування, які не заформовані в набори, вони там рис 25-кілограмовий, макарони в великих кількостях, олія в великих банках, а також консервовані великі продукти. Перед отриманням допомоги люди заповнювали анкети, в яких вказали свої потреби. Після їхнього опрацювання волонтери підготують новий вантаж та знову навідуються до громади.